Святей, що ти знаш, неофіт митрополитом Софійський, патріарха Болгарський, архієрей, діакон і монахи, допомини Господь Бога в царство Своє, всегда мирі присно і во веки веков. Божемо починали отусовітел наш, імператор Олександр Миколаєвич і всічкі воїни, подмали засвободати вярата на наше Отечество. Допомери Господь Бога в царство до своє, всегда ніне і присно, і во веки веков.